Трошечки буквально додав. Справа ще в тому, що при всьому цьому зараз з'явилася дуже цікава енергія від цього фестивалю, за що я теж хотів подякувати за співпрацю Міністерства інформаційної політики, тому що завдяки тому, що ми реалізували ці два великі фестивалі в 18-19 році і ще один великий проєкт у 18 році, з'явилася дуже велика аудиторія і потреба, і впевненість в тому, що подібний напрямок культурної і інформаційної роботи, він надзвичайно, надзвичайно стратегічно важливий. У нас зараз дуже багато людей під час фестивалю, я просив їх про то, фотографувати, знімати відео, писати свої відгуки про це на сторінку «Твоя країна», «Фест». І це так робили. Коли я зайшов після фестивалю дивитися на YouTube, там було дуже багато чого цікавого. Місцеві блогери робили цілі блоги. Там в шості прямо цілий 5-годинний марафон робив місцевий блогер, який розпочинав з того, що ходив і казав: «Ребята, тут у нас проходить фестиваль, всі приходите, це щось неожиданне». І цей момент з'ясував те, що нам дуже-дуже не вистачає один одного бачити, спілкуватися саме на позитивних речах, не на тому негативі, який весь час спихують лобами людей в Україні, а на позитиві, на речах, які об'єднують. І тому це величезний плюс фестивалю, ми обов'язково будемо продовжувати. «Укрінформ», ви сказали, що ми обов'язково будемо продовжувати. Що ви мали на увазі, в якому форматі ви хочете продовжувати? І ось пані Марічка сказала, що там були цікаві перед виступами якісь історичні розвідки. Угу. Як ви вважаєте, чи недоцільно було б цей музичний формат поєднати ще з більш такими глибокими якимись історичними, ну, наприклад, розповідями, да, там про ті місцевості, в яких так. фестиваль відбувається? Дякую. Дивіться, продовжувати ми будемо обов'язково. Тому що зараз по відгуках всіх артистів, яких особливо я теж люблю і поважаю, наприклад, Олег Собчук з гурту «Скай» просто каже: «Слухайте, просто він сьогодні має концерт десь в Ужгородській області, то він не зміг приїхати». Він каже, що він дуже хоче продовжити цей формат. І вони, наприклад, ми коли вони виступали, робили пісню, у них є їх кавер-версія пісні Петриненка «Україна». Але вона трошки драматично звучить, не так, як у Петриненка, а трошки драматично. І в цей момент всі організатори, всі, хто артисти були на сцені, виходили і співали разом з людьми цю пісню. І це було щось фантастичне, таке дуже важливе. І коли всі абсолютно люди, молоді, діти, дорослі люди, старші люди, україномовні, російськомовні, не суть важливо, відчуваю, що ми живемо в одній країні, в один історичний час, і нам дуже потрібно об'єднуватися і любити один одного, і поважати один одного, і працювати над тим, щоб ми стали краще. І очевидно, нема іншого виходу навіть в цьому. І тому цей формат ми будемо продовжувати, взагалі «Твоя країна». Але «Твоя країна» – це взагалі просто таке дуже правильне, правильна історія, тому що це країна кожного з нас, твоя, моя, наша. І ми в ній живемо, і нам треба щось робити на краще в ній. А це перше. А формат сам фестивалю може бути розширений, тому що в мене є мрії зробити його не просто, не тільки музичним фестивалем. Це може бути, він може бути не такий масштабний, або ще більш масштабний. І він може бути не тільки в Україні, а може бути і, наприклад, є в мене одна ідея, не буду поки що про неї говорити, але це там хотілося б, щоб це було, наприклад, «Твоя країна» – фестиваль короткометражних фільмів, «Твоя країна» – фестиваль танцю, «Твоя країна» – фестиваль дитячих хорів або оркестрів. Це теж може бути. Тобто тут дуже широке поле діяльності, насправді, тому що «Твоя країна» – це ось вона, і тут ти маєш зробити гарно. Та, тобто це може бути екологічні проєкти, що завгодно. Тобто цей напрямок мені, наприклад, особисто дуже-дуже важливий. І моїм друзям, моїм колегам і однодумцям теж. Я дуже щасливий, що нас так багато, що ми не байдужі, і ми продовжуємо рух, який ми робили завжди. Тому що, що би не відбувалося, ми рухаємося по своєму плану.
І нічого не може нас зупинити, тому що поки ми живі, поки ми рухаємося, поки ми маємо всередині цей вогонь і енергію, так і буде. Це перше, що я хотів сказати. А друге питання про історичні паралелі, то це так і є, тому що на це ми вже робимо і реалізуємо, тому що кожне місто, куди твоя країна фест приїздить, я обов'язково вивчаю історію міста і розповідаю всім, коли це місто було засновано, ким було засновано, яку роль грає в Україні в історичному контексті і сьогодні, скільки людей живе, які підприємства, що відбувається з цим містом. І дуже багато людей, навіть мешканців міста, самі цього не знають. І це теж такий певний лікбез історичний, або там, ну, такий, така мандрівка в історію. І багато людей не знає своєї історії, це теж правда. І я заодно теж вчу цю історію. Таким чином багато-багато з'являється інформації, і є ця інформація. А взагалі, можливо, ну не можливо, а є такі плани. Ми зробимо зараз невеличке кіно, бо є з чого його робити, про фестиваль. Знято багато виступів наживо класних. І все, що відбувалося по дорозі і за лаштунками. І це буде дуже цікаво. І цей матеріал є. Якраз я зараз планую йти в відпустку, де матиму можливість в відпустці трошки попрацювати над концепцією цього фестивалю, цього кіна. Про фестиваль, а взагалі про цю ідею. Дякую.